Знайомі незнайомці. Скорочено. Алла Коваль. Слово «школа» є в багатьох мовах. З'явилася школа як навчальний заклад дуже давно, 24 століття тому. На українській землі школа прийшла 1000 років тому, і по дорозі до нас грецьке слово «схоле» і стало школою. Ти щодня відчиняєш двері свого рідного класу, тут тебе зустрічають твої однокласники і однокласниці, твоя перша вчителька або вчитель. Прийшло до нас слово «клас» із латини, утворившись від слова «класіс», яке означає «група людей». А ось нарешті і рідна парта. Може, хоч вона не є чужинкою? Ні, вона теж виявляється мандрівниця. У стародавніх школах учні сиділи на довгих лавах біля столу, та згодом їх розділили, розсадили по двоє. Апарт. Збоку окремо. Слово апарт є і у французькій, і в німецькій мовах. Ти, напевне, вже встиг у тому слові впізнати свою парту. Чи не задумувався ти над походженням таких слів? Бук, буква, буквар. Чи не родичі вони часом? І чиї вони ці слова? Слово «буки» прийшло до нас від прадавніх наших сусідів, германців. Означало воно в них і букове дерево, і дощечку з бука, на якій писали, і літеру, вирізану на буковому брусочку. А олівець? Чи він теж чужинець? Слово «олівець» теж із дуже давніх часів. Пов'язане воно зі словом «олово», назвою металу. Олов'яними паличками в дерев'яній оправі люди писали до 17 століття. А потім винайшли олівці з графітом, якими користуємося і ми. Пригадуєш, як вчителька вперше викликала тебе до дошки? Уперше тебе слухав увесь клас. На дошці ти мав писати два найрідніших слова – «мама» й «мова». Ти взяв до рук крейду, підійшов до дошки. Уяви собі, що обидва ці слова – мандрівники. Крейда зовсім не крейда, вона крета, точніше глина з острова Крит, який далеко від України. Крету, тобто таку саму глину, знайшли в себе германці. Назву цієї глини вони трохи змінили на крейде, а від германців слово примандрувало в Україну. Українське слово «дошка» походить від грецького слова «діскос», що означає круг, диск, підставку для їжі. У германців воно означало «стіл». Від них це слово потрапило до нас. Але в наших предків уже було слово «стіл». Тому слово «дошка» стало позначати квадрат, на якому різали, подавали хліб, овочі, м'ясо. І тільки згодом дошка з'явилася в класній кімнаті.